Десятку тисяч гривень за водійське посвідчення. Нещодавно правоохоронці викрили чергову шахрайську схему з її підробки. На жаль, не першу і не останню, а результат такої знайомої нам купівлі-продажу водійських прав ми бачимо на дорогах. Серед основних причин ДТП залишаються кепські навички водіїв. Коли права перестануть купувати, питала Олена Логінова. За кермо – скупленим водійським посвідченням. На жаль, таким у нашій країні вже нікого не здивуєш. Які наслідками невмілого кермування? Ми на протязі останніх років маємо рост аварійності і рост смертності. Одні права купують, а інші підроблюють. Днями українська кіберполіція викрила масштабну схему. Права за 43 тисячі гривень. Без навчання та іспитів. Щоправда, документ фейковий. Виготовляли посвідчення, використовуючи підроблені печатки. Щорічний прибуток фігурантів сягав 20 мільйонів гривень. Фігурантам може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Відповідатимуть не лише шахраї, а й ті, хто встиг скористатися їхніми послугами. Кожен, хто купував фальшиві документи, ми до вас прийдемо. Погіршують ситуацію ще й так звані сірі автошколи. Ви приходите, по суті, там платите гроші, і спустя якесь час ви просто приходите і забираєте водійське удостовірення. І кількість таких сірих автошкіл навіть більша, ніж можна уявити. Ви знаєте, яка цифра була озвучена? 70%. Мене це пугає, тому що, якщо предположити, що у нас в рік випускається порядка 400 тисяч водіїв, у нас щороку на дороги виїжджає 280 тисяч недоучених водіїв. Та невже шукати обхідні шляхи легше, ніж пройти навчання? Подивимось. По-перше, йдемо до однієї з київських автошкіл. Тут саме проходить урок у новачків. Вивчають правила дорожнього руху. Я повинна бути досвідченим, свідомим учасником дорожнього руху, не створювати небезпеку ні для себе, ні для оточуючих. 100 годин теоретичного курсу та 40 годин практики водіння – стандартна програма автошколи. Після проходження теоретичного курсу учні складають іспити, і після цього вже приступають до практичного навчання. Завдяки цьому збільшився термін навчання. І він складає більше 4 місяців. Склав іспити в автошколі, ідемо до сервісного центру МВС за водійським посвідченням. І знову перевірка знань. Треба відповісти на 20 запитань за 20 хвилин. Не встиг чи припустився більше ніж 2 помилок на перездачу. Зробив 3 помилки. Не вийшло здати з першого разу. Будемо готуватися далі. Так, все в порядку. Із 20 – 18 правильно відповідних. А це автодром сервісного центру, де складають практичний іспит з водіння. Тут відбувається перший етап практичного іспиту. Якщо це була позитивна оцінка, виїжджають на другий етап у місто за розробленими маршрутами. За умови, що іспит зданий і теоретична, і практична частина успішно, людина отримує посвідчення водія. Кількість здач практичного іспиту обмежена до 3. Якщо людина тричі не здає практичне водіння, вона направляється на повторне навчання. Тож не так складно, але чимало людей продовжують наполегливо шукати легших шляхів. А потім ми бачимо так багато ДТП на дорогах. Лише за минулий рік їхня кількість сягнула понад 168 тисяч. Олена Логінова, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер.